Обласні комунальники звітують, на Луганщині опалювальний сезон триває напружено, але без серйозних аварій. Хоча в самому облцентрі промерзають будинки наскрізь. Міські чиновники парирують – мерзнеш вдома, май терпімість. Треба відноситися снисходительно, тому що низька температура на вулиці, не все так просто в плані того, щоб утеплити. Да? І ми сьогодні розуміємо тих же самих енергетиків, які сьогодні працюють в режимі постійних аварій. Енергетики два останні тижні звертаються до споживачів усіх рівнів із закликом зменшити споживання, бо лінії електропередач не витримують збільшену напругу. Так як цією зимою ми спостерігаємо останні 2-3 тижні екстремально низькі температури, которые, вот, собственно, и не были рассчитаны на такие режимы. Многие потребители, не хватает им достаточного тепла от центральных котелен и используют обогреватели, которые при проектировке домов и проектировке сетей к этим домам не были рассчитаны, поэтому иногда мы имеем какие-то локальные повреждения. Такі локальні пошкодження трапляються по всій області. Лише цього тижня через несправну електрику сталося кілька пожеж. Загиблі 5 людей, серед них і 6-річний хлопчик у Краснодоні. Тамтешнім мешканцям іншої альтернативи, крім індивідуального опалення, чи електричного, чи газового, не залишили. Більше 5 років система центрального теплопостачання не діє. Отаплюємо ми електричними калоріферами, наматує бешені гроші за місяць. Ну, хто ставить отоплення? Кто ставит калориферы? И так отапливаемся. 170 в сети, калориферы не тянут, постоянно все горит, нанимаем сами, переделываем себе провода и все остальное. В общем, все отлично. Містам, які обрали шлях децентралізації опалення, не дали пройти його до кінця. Зверху керівники отримали розпорядження прорахувати варіант переходу з газового опалення на вугільне. Газовики ж кажуть, дешевше їхнього палива немає, і мешканці вугільних регіонів з ним погоджуються. Люди вже сьогодні звикли до газу, це екологія, перш за все, це стабільна поставка. Звісно, це дорого, звісно, це... Ми не просчитували ще варіанти по вуглю, ми до цього не... Еще как бы не подошли. Ну а вот эта колонка, которая дана сверху, угольно-водная смесь, еще пол такого нет? Да? Ну как бы мы не просчитывали, по городу мы не просчитывали. Есть у нас задача поставлена городским советом просчитать альтернативу, но как бы сегодня только собираются все материалы. Тим часом газовики теж підвели своїх споживачів. У Краснодоні та Ровеньках не витримали холодів міні-котельні медзакладів. Краснодонську дитячу лікарню рятують електрообігрівачами та чекають, поки газова служба переоснастить розподільчий пункт. А Ровеньківський пологовий будинок, де стовпчики термометрів опустились до 12 тепла, просто зачинили до березня. Газ який зараз? Знаєте, який газ? Я думаю, на газовій печці готуєте, що газ єлі-єлі гріє. И, в принципе, все даже в домах, у кого есть индивидуальная мини-котельня, все жалуются на то, что плохо прогревается. Хоч і такому газу були б раді в Алмазні, де з осені триває війна між місцевим мером та бізнесменом, який не дозволяє протягувати труби на території свого підприємства. Не дочекавшись розв'язки, люди замерзають у власних квартирах. У нас же тут повикидали люди печки, попроводили вже все, і котли поставили, і труби, і батареї, і все, сказали в октябрі. Потім в октябрі не буде, але я у декабрі, і декабрь пройшов, вже февраль. Люди страдають, всі больні, жінка вмерла в нас, вона одна. От в цьому домі жінка вмерла. То, що викинула, все холодно, і заболіла, на ноги впала і вмерла. Ну що це таке? На нього вправи нету, або я не знаю як. Не знаю, як забезпечити взимку теплом свій народ і влада на всіх рівнях. Ідея децентралізації показала зворотній бік. У неопалювальних підвалах та на горищах замерзають каналізація і водоводи. У газовій труби чи то через збільшення споживання, чи то з метою економії знизився тиск. Не витримують напруження електромережі. Алчевськ-2006 відгримів і забувся, нічому не навчивши можновладців. Відтак, у 21-му сторіччі в країні, яка вберта прямує євроспільноту, від холодів та байдужості влади, кожен рятує як може.